Всім відомий, називається він із циклу «В казематі», написаний в Петербурзі в 1847 році. Він написав і цей вірш, і написав такі потрясаючі ліричні рядки, як «Садок вишневий коло хати» або «І досі сниться». Зовсім красиві, ліричні, такі ніжні-ніжні речі, які були як перечуття, що він вже не побачить цього раю, таким, яким він, про який він мріяв. І цей вірш ви прекрасно знаєте, і Тарас Шевченко. Мені однаково, чи буду я жить в Україні чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру. Сину за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди при світлу каві вогні і окраденою землі.